Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. Конференція «Файне IT-2019» у ці хвилини відбувається в Тернополі в Українському домі «Перемога». Це третя щорічна конференція для студентів та працівників-початківців сфери інформаційних технологій. На заході представлені 20 IT-компаній міста, які розказують про свою діяльність, повідомила заступниця керівника тернопільського IT-кластеру Лілія Зареванна. За її словами, на заході присутні понад 600 студентів. Цього року в конференції «Файне IT-2019» приймає участь понад 20 партнерів. Тобто є компанії, IT-компанії, є більше широкого спектру, у нас навіть виробництво представлені, а також різні навчальні інституції. Цей захід спеціально створений з метою інформування всіх бажаючих, не тільки і студентів, і початківців, які хочуть IT, і також і ми не маємо ніякого вікового обмеження, тому ми раді бачити всіх, хто хоче почати свою кар'єру в IT. Репортаж про цю подію дивіться о 19-й годині. 7 маскувальних сіток площею 210 квадратних метрів передали студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету військовим 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові. До Львова поїхали 50 студентів-істориків, де їм провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування, розповів викладач історичного факультету Володимир Кіцак. Більше в сюжеті Богдана Буденчука. Плете сітку із одногрупниками першокурсниці історичного факультету Ірина Білоскурська. Приблизно, якщо ми збиралися, наприклад, цією групою, то за один вечір ми могли сплести цілу сітку. Технологію нам показав наш викладач Кіцак Володимир Миронович. І ми захопилися і вирішили йому допомагати, адже це дуже добра справа. Це аудиторія музею. Крім експонатів, тут студенти плетуть та зберігають сітки. Про технологію виготовлення сіток та де беруть тканину розповів доцент кафедри історії України та археології Володимир Кіцак. Технологія проста. Сітку основу ми купуємо в Харкові на єдиному українському підприємстві, а тканина у нас два джерела. Перше, цього року нам дуже поміг Теребулянський деканат Греко-католицької церкви. Вони зібрали десь близько тони тканини. Це простирадла, наволочки, пододіяльники. І все це ми біле, йдуть на білі маскувальні сітки, а це, яке кольорове, ми, власне, в мене на подвір'ї кожного року літом фарбуємо. Тобто береться фарба, сіль, сода, ще деякі інші хімікати, 4 здорових 40-літрових каструлі, і там ми акуратно цілий день, або й 2, або й 3, як коли вийде, ми їх варимо. Друге джерело тканини – це Залішицька швейна фабрика на Дінентиї і Підволочиська швейна фабрика. І ті шиють військову форму на замовлення Міністерства оборони, а відходи тканини, власне, обрізки дають нам, і вони чудово вплітаються в сітку, вони мають відповідне забарвлення, і в результаті у нас виходить така собі непогана плямиста сітка. Несе сітку до автобуса студент першого курсу Іван Лебеденко. За його словами, вага однієї сітки – 25 кілограмів. На одну сітку залежить від кількості чоловік, яка плете. Якщо кожну секцію плете по 3 чоловік, то можна за день сплести. Студентів супроводжує професор кафедри історії України Іван Зуляк. Він приніс 10 кілограмів меду для військових. Чоловік у 2015-2016 роках був кулеметником 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на сході України. Бачив майже повсюди, де дислокувався наш батальйон. Бачив сітки, які були сплетені нашими студентами, руками наших студентів. Це, звичайно, десь трошки так воно надає певного такого драйву, можна висловитися, воно дає підтримки. Першокурсник Віктор Поночовний разом із студентами інших курсів везе сітки до Львова. В програмі має бути екскурсія до музею 80-ї бригади, ну а потім довільна програма. Будемо гуляти по місту, по різних закладах, по різних пам'ятках. Крім сіток, студенти закупили на 3000 гривень інструментів, ножиці по металу, військом для побудови окопів і бліндажів. О 9-й годині студенти вирушили до Львова. В 11-й годині студенти передали військовослужбовцям маскувальні сітки. Їхні сітки допомагають нам в реальних бойових умовах маскувати техніку,
яку не видно ні з квадрокоптерів, ні візуально не видно, і яка допомагає нам в веденні бою. Для студентів провели екскурсію у воєнно-історичному музеї Західного оперативного командування. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. З 2015 року студенти історичного факультету педуніверситету сплели 281 сітку площею 8400 квадратних метрів, повідомив Володимир Кіцак. Підготовче судове засідання за позовом Надії Прийдун щодо відміни доплати за музичну спеціалізацію школи-ліцею номер 21 у Тернополі перенесли на 7 листопада 12-ту годину. Таке рішення прийняла суддя адміністративного суду Оксана Мартець через відсутність відповідача виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Надія Прийдун – це мати двох дітей, які відвідують цей навчальний заклад. Жінка розповідає, що 29 травня цього року позвалася на виконавчий комітет Тернопільської міської ради, який 12 грудня 2018 року вирішив, що за музичну спеціальність школи-ліцею батьки дітей мають доплачувати. Головуючий суддя Марти, секретар судового засідання НОАС. Суд з таких врахувань обставин справи ухвалив зв'язку з наявкою представника відповідача відкласти підготовче засідання. Після реорганізації його створили як загальноосвітній заклад з поглибленим вивченням мистецьких предметів. Перед тим він був закладом мистецької освіти. Так, мистецька освіта, вона підпорядковується управлінню Міністерства культури, керується іншими законами. Відповідно, там зовсім по-іншому структура і розвиток закладу йде. Цей, що створили заклад, він не передбачає ніякої батьківської плати. Рішення не чинне. Задним числом платити 12 грудня прийняли, нас зобов'язали з 10 чи з 1 жовтня оплачувати батьківську плату. Батьківська плата взагалі не сформована. Тобто ми не знаємо, на що вона йде, на отримання і розвиток закладу і взагалі. Це подаючи позову, ми керувалися як законом про позашкільну освіту, законом про освіту і Конституцією України. А Тернопільська спеціалізована школа імені Гарети, згідно свого статуту, засновником якої є Тернопільська міська рада, є закладом загальної середньої освіти. Фактично відбулася відміна понять. Якщо розмір плати в мистецьких школах можуть бути встановлені, оскільки вони є закладами позашкільної освіти, то в загальній середній школі таке погодження розміру плати не може відбуватися, оскільки це не є закладом позашкільної освіти. Фактично на цьому і ґрунтуються наші позовні вимоги. На засідання прийшов представник третьої сторони управління освіти і науки Тернопільської міської ради Андрій Вівчар. Дати коментар він відмовився. 20 студентів та викладачів Тернопільського національного економічного університету взяли участь у музично-театралізованому проєкті «Якби не війна». Це годинна музична вистава про російсько-українську війну. Представили її сьогодні в актовій залі університету. Сценарист та режисер, постановник проєкту Алла Бінцаровська розповіла, репетиції тривали понад 2 тижні. Я не проти. Дія відбувається на сході нашої країни, на передовій. Після важкого бойового дня наші бійці збираються біля вогнища і мають такі душевні бесіди, згадують, хто як потрапив на передову. В основу сценарію покладені реальні історії про реальних людей. Ми черпали інформацію з літературних видань часів російсько-української війни, з інтернет-джерел, з поезії на тему війни. Сьогодні ми показуємо суто для наших студентів, для нашої молоді, але якщо будуть бажаючі, звичайно, хочеться показати для старшокласників міста і, можливо, навіть для районів нашого краю. У проєкті «Якби не війна» також взяли участь творчі колективи Тернопільського національного економічного університету. Це вокальний гурт «Краплинки» та танцювальний колектив «Танго 1 з компані», повідомила Алла Бінцаровська. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також переглядайте наші матеріали на Facebook-сторінці UA Тернопіль або на одноіменному сайті. До зустрічі о 19-й.